Злато, сьогодні ти номінована у категорії «Співачка року». Твої конкурентки – це Оля Полякова і Тіна Кароль. Як ти розцінюєш свої шанси на перемогу? Я гадаю, сьогодні перемогу отримає Тіна, тому що це об'єктивно буде. Вона дуже багато зробила за цей рік, дуже багато концертів, гастролей. Але мені дуже приємно бути з ними в одній номінації. І я скажу більше, що я навіть була здивована цьому, що я там роблю. Занадто ти скромна для українського шоу-бізнесу. Я не кажу, що хтось кращий за іншого. Я об'єктивно оцінюю те, хто що робить. Я дуже пишаюся тим, що мені вдалося заспівати дуетом з Андреа Бочелі. Це цінніше за всі номінації світу. Для мене, як для музиканта. Я така собі біла ворона шоу-бізнесу. І вбрання, відповідно, біле. Біла рибка. Ти з тих дівчат, що заздалегідь планують свою відпустку, тому що в січні в тебе ще й день народження. Ти вже, напевно, знаєш, куди поїдеш, яким складом, сестрою, подругами. Чи з коханим? До Таїланду. Я туди везу маму і свої дві сестри. Так що в нас буде така жіноча компанія, будемо підкорювати Таїланд. Я знайшла вже будиночок, це буде така віла на березі моря Індійського океану. От, я вже сплю і бачу Індійський океан. Чи в новорічну ніч ти будеш працювати? Цього нового року я буду працювати на Західній Україні. Це буде Трускавець і Львів. Тобто за новорічну ніч ти побуваєш і у Трускавці, і у Львові? Так, я дуже хвилююся, тому що це така довга дорога з Трускавця до Львову. І я кажу, де ж мій гелікоптер? Можливо, на цей Новий рік мені подарують гелікоптер, і я буду всюди встигати.